Okay. Was geht nichts mehr? Komm noch. So, toll, toll, nochmal alles. Lass uns wieder stehen, gib mir. Бачил на повторе довольно протяженный удар проходит Димитренко справа. Повело Чемберса, но есть удары по тулубу, чудово блокует. Шутки. Достаточно высоко поднято. Бандаж, ликвид на месте. Остання триххвилинка. Фінальний раунд, від якого багато що залежить. Залежить перемога. Хто буде проводити наступний свій бій проти Володимира Кличка, ми вже дуже скоро дізнаємось. Чи залишились сили у Дмитренка? Тут треба працювати на повну потужність. Знову-таки, розраховувати на перемогу за очками не можна. Треба все зробити, щоб нокаутувати Чемберса. Ну, до речі, тих, хто підтримує Теді Чемберса, також не задоволений тим, що сам американець не дуже активно поводиться. Пам'ятаємо, як чудово починав він з Поєткіним, а у другій половині просто зупинився. Зараз у будь-якому разі Чемберс виглядає набагато краще, враховуючи те, що перед ним великий супротивник має перевагу у антропометричних даних. От це зовсім не занепокоює Чемберса. Він влучає, потужні удари пропускає. Дмитренко клінчує, Чемберс не зупиняється, вкладається в удари. Дуже близький до дострокової перемоги Чемберс. Якщо він не зупиниться, а буде продовжувати так атакувати, він може добити Дмитренка. Ну, знаєте, зрозуміло, що треба вболювати за українця, але погодитися, який красавець цей Теді Чемберс. Як він впевнено себе почуває. Справжній технар. Ж, ось вам і відповідь на питання, чому так довго вели Дмитренка, чому не хотіли ризикувати. Та не готовий він був, просто-напросто. Він проти Едді Чемберса це продемонстрував. Останні секунди. Треба атакувати беззупинно. Дмитренко, він це намагається робити. Блок погано розраховує дистанцію. І все, бій закінчено. Підіймає вверх руки Едді Чемберс. Те ж саме робить і Сашко. Ну що, ми чекаємо на оголошення результату, але я вам скажу, що розраховувати на перемогу тут, мабуть, нам не слід. Хоча все може бути, це знову ж таки Німеччина. Дочекаємося. Один з кращих поєдинків проводить Едді Чемберс. ,5 кілограми важить цей маленький суперваговик. Ви подивіться, що він робить з величезним Дмитренком. ,20 кілограмів різниця у вазі, 16 кілограмів різниця у зрості. А це нічого для американця. Ми бачимо, що це не головне.
Тропометричні дані – це не головне. Головне – боксерська майстерність, налаштованість на поєдинок. Ну, насправді, тут ще і психологічна перевага була у Еді Чемберс. Те, як він був налаштований на цей бій, Сашко чомусь знітився. Ще нам демонструють повтори. Переважна більшість цих повторів. Це найкращі атаки американця. Ну, насправді, серійна робота. Американця на вищому рівні. Скільки проблем було у Дмитренка, тож він має просто-напросто бути радим, що він взагалі дочекався фінального гонку. Поки ми чекаємо на офіційне оголошення результату, за останніми новинами наш чемпіон за версією WBC Віталій Кличко може вже у вересні провести поєдинок проти Девіда Хея. Всі ми пам'ятаємо, як відмовився від поєдинку проти Володимира Хей. Так ось, старший брат може з ним зустрітись. Це попередня інформація. Ну, а що стосується Володимира, то він також восени може провести свій черговий бій проти Олександра Поветкіна. Ну, а тут хто у нас виграв? Офіційне оголошення. Wir haben eine mehrheitliche Entscheidung. З англійською не хочуть нам перекладати. Пунктрихтер Томас вертете 113 zu 113. Здається, хтось там нічию поставив у цьому разі. Пунктрихтер Паломо вертете 116 zu 111. Пунктрихтер Фельдман вертете 117 zu 109. Und damit Sieger durch Mehrheitsentscheidung. Рішенням більшості суддів перемагає des WBO Weltmeisters im Schwergewicht aus den USA. Так. Rufast Eddie Chambers. Eddie Chambers абсолютно заслуговує на цю перемогу. Закономірне рішення. Швидкий Едді Чемберс становиться офіційним претендентом на титул чемпіона світу за версією WBO, яким володіє Володимир Кличко, але він має дочекатися. Ось ми бачимо суддівські записки. На жаль, на моєму моніторі чомусь я не все бачу. Так, один все ж таки суддів там поставив нічию, двоє інших віддали перевагу Едді Чемберсу. Ну, а той, хто поставив нічию, мабуть, має знову-таки вивчати математику. Вітаємо Едді Чемберса, він заслуговує на перемогу, справді проявив свої найкращі.